Добрий день, з вами медовий хлопчик. Дякую, що ви дивитесь моє відео. Так. Воно ми зараз пороздаємо підкріп. Дракончиків я наробив. Зараз будемо дракончиком роздавати. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Так, 12 драконів я ще маю. Так, 12 драконів вже є. Так, 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10, більше не поміститься, 10 дракончиків. 6 тільки. Так, підкріплення нема кому давати. Ясно. Так. А ми що? Ми поставимо тренувати війська. Ідемо сюди. Оттачити. Добре. Так, що в мене? Гранат нема ніяких. Ну що ж, чекаємо. З вами був медовий хлопчик. Дякую, що ви дивилися моє відео. Підписуйтесь на мій канал.